Бойова робота триває в звичайному режимі, в тому, який вже тримається протягом декількох тижнів. Ворог продовжує висилку диверсійно-розвідувальних груп, намагається промацати глибину нашої оборони, але закріпитися там не може, тому що ми вибиваємо його ще на підходах за допомогою артилерії. Диверсійно-розвідувальні групи не мають там абсолютно ніяких зачіпок, і в самому населеному пункті, який потужно зруйнований самим ворогом, немає можливості в нього закріпитися і далі просуватися. Тому проникнення однієї-двох диверсійно-розвідувальних груп – це звичайна бойова робота,